Пам'ятаю, слухайте уважно. Повторювати не буду. Гроші за підручники в бухгалтерію на другому поверсі до кінця тижня. У фонд класу 300 гривень на штори. Дивіться, де вільне місце, і сідайте. Дорогі діти, сьогодні ми будемо дивитись у мікроскоп на інфузорію туфельку. Хто перший її побачить і не отримає інфаркт, отримає прапор в руки. Це від мене такий запах, чи від нього? Боже, це він так мене зваблює, чи хоче блювати?